актуалізацію чи уточнення даних вкладників Сбербанку бувшого Радянського Союзу, які зареєстровані в реєстрі вкладників станом на 1 січня 2012 року. Звичайно, для зменшення нагрузки чи більш розумного розподілу людських потоків було запропоновано варіант повіковій категорії людей, щоб в першу чергу обслужити тих людей, які котрим за 80 років. Ця процедура була рекомендована провести її з 2 квітня по 20 квітня. Після цього йдуть люди, яким від 70 до 79 років, там по 20 травня. Наступна категорія з 21 травня по 20 червня люди, яким від 60 до 69 років. І з 21 травня до 20 червня люди, яким з 50 до 59 років. І після 21 червня тим, кому від 50 до 59 років, і після 21 липня вже підуть категорії людей, яким до 50 років. Якщо брати станом на сьогодні, то в Тернопільській області в 2008 році отримали вклади по 1 000 гривень 144 тисячі вкладників. Залишилася орієнтовна цифра близько 170 тисяч. Чому орієнтовно? Через те, що ви розумієте, що життя продовжується, одні люди виїжджають, інші помирають, і тому цей реєстр вкладників, він є дуже рухливим, і зараз якраз проводиться ця актуалізація з тим, щоб визначити точну кількість тих людей, які на сьогоднішній день мають право і можливість отримати ці кошти. Що брати станом на сьогодні, на 18 квітня, значить, в нас актуалізовано вже 2350 чоловік в області, які пройшли актуалізацію. На квітень записані для актуалізації станом на сьогодні 8,5 тисяч чоловік. Вже є дуже велика кількість на травень, на червень, тому що ця реєстрація, яка проводиться чи то по телефону, чи то через сайт Ощадного банку, надає змогу, виходячи з тих вікових категорій, того графіку, який запропонований, реєструватися для відвідування Ощадного банку і не тільки на квітень, а на травень, червень, липень і до кінця року. Ця робота повинна бути проведена до кінця цього року і завершена з виплатою коштів в сумі там до 1 000 гривень. Через те, що в когось є більше, в когось є там 500-700 гривень, значить до 1 000 гривень люди отримають кошти. Значить, є два шляхи, яким чином можна пройти актуалізацію. Один з них – це телефонна розмова. Значить, є два телефони. Телефон гарячої лінії 0800-212-00. Це безкоштовний телефон з стаціонарної мережі телефонів по всій Україні. І другий телефон за тарифами Укртелекому – це 044-364-21-21. Якщо брати аналіз стану, який на сьогоднішній день є, це орієнтовно 20-25% людей реєструються через сайт Ощадного банку і порядка 75% все-таки реєструються через розмову з оператором. На сьогоднішній день в Ощадному банку задіяно більше 500 чоловік, створений потужний контакт-центр. Люди сидять практично у всіх обласних центрах, і в Тернополі теж є відділення цього контакт-центру. Вони дають вичерпні консультації з всіх питань і реєструють людей, вказують чітку дату і годину, на яку треба прийти в Ощадбанк. Це дає змогу в день обслуговувати орієнтовно по 6 чоловік в годину, і 6 на 8, 48, це до 50 чоловік в день. Один працівник Ощадного банку обслуговує